Яхт-клуб – це місце натхнення, яке відтворюється у картинах художників. Не кожного міста є така перлина, живописна, духовна, історична, як в місті Миколаєві. В місті Миколаєві дуже повезло, я вважаю. В місті Миколаєві є не тільки не один яхт-клуб, і два є, наскільки я знаю, і вони всі прекрасні. Для художника це як своєрідна мека творчості. Митець раз у раз повертається до краєвидів яхт-клубу, і щоразу його пензель знаходить все нові відтінки. Цього року мені вийшло створити серію робіт, серію картин, пов'язаних з Миколаєвом, в тому числі і з яхт-клубом. Ця картина написана щойно, спеціально для персональної виставки, яка запланована на вересень. Але наші глядачі мають змогу насолодитись ранковим яхт-клубом вже зараз. Ранок змінюється вечором. І ось вже інший пейзаж від миколаївського художника Леоніда Ященка. А цей старий турецький фонтан Леонід Ященко щойно закінчив писати. Бачите, навіть фарби ще не висохли. Картина теж створена в особливому стилі, який притаманний саме цьому живописцю. Для художника Вадима Пустильника яхт-клуб є рідним з дитинства. Я виріс у тому районі. Це моє місто. Я народився на Тімбоді, але ріс от біля Варварівського мосту. Все моє дитинство там проходило. І ці спогади відтворені на полотнах Вадима Пустильника. Миколаївський яхт-клуб, як і сам Миколаїв, не просто рідні місця. Художник серцем уболіває, щоб і в яхт-клубі, і в місті було чисто і затишно. У мене таке, знаєте, побажання, щоб наші миколаївці любили своє місто. У кожного митця своє бачення одного і того ж пейзажу. І тому яхт-клуб на всіх картинах виглядає по-різному. Ось як його бачить художниця Надія Ященко. Наш яхт-клуб, тому що ми його всі любимо, дуже вважаємо, часто буваємо. І наблюдаємо яхти наші, вони дуже знамениті по всьому світу, по-моєму, і Карходів, як далеко. Наш яхт-клуб, ми всі його любимо, часто буваємо і спостерігаємо. Яхти наші дуже відомі, повсюди ходять, і ікар наш ходив навколо світу з Михайлом Терновським. Морська тематика. Ми усі любимо щось річне, морське, і тим більш яхти. У всі часи свого існування яхт-клуб викликає захоплення своїми краєвидами. І у миколаївських художників вже готові полотна, пензлі та фарби для створення нових шедеврів.